В рубриці «Воєнтех» наведемо кілька новин. Вони гучні і, мабуть, що потребують певного роз'яснення. Отже, інтернет-спільноту дуже сколихнула інформація, яку підтвердило згодом Головне управління розвідки від Міноборони, що в росіян побачили старлінки. Ілон Маск вже відреагував теж на цю новину, сказав, вони не в курсі, як ці старлінки опинилися в росіян. Але, зрештою, крапки над «і» досить чітко розставив Сергій Флеш. В нього було 4 пункти. Я вас зараз з ними ознайомлю з приводу того, чи слід так жваво і гучно реагувати на новину про старлінки в росіян. Отже, пункт перший. Супротивник користувався старлінками всю війну. SpaceX не може їх фізично відрізнити від наших волонтерських. Пункт номер 2. Вони працюють через європейські або інші облікові записи. Пункт 3. Ми нічого з цим не можемо зробити. Пункт номер 4. Масштабно це швидше за все не буде. Де знайти стільки європейців, які ризикують нажити собі проблеми, зазначає, нагадаю, Сергій Флеш, експерт зі зв'язку. А ось виклики, які ставить перед собою ось ця підвищена прозорість лінії бойового зіткнення, ось про це хочемо поговорити далі. З нами Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, вітаємо вас. Доброго дня. Пане Денисе, отже, про виклики на прозорій лінії бойового зіткнення. Очевидно, що якісь догми, протоколи, доктрини, правила відходять у зв'язку з цим в минуле. Про які ось такі доктрини, правила ми можемо казати? І найголовніше, хто в цьому лідирує? У трансформації, я маю на увазі. На сьогоднішній день можна констатувати, що знову оборона бере гору над наступом, оскільки дрони, якими зараз широко користуються обидві протиборчі сторони, вони, особливо в зимову пору, коли немає рослинності, немає посадок із листвою, зеленка вона порожня, а почасти вона і вибита ще артилерією, там вона вигоріла, там дерева там взагалі в принципі не можуть взяти, мати листя, то прикрити війська, які концентруються для проведення наступальних операцій, дуже, дуже важко. Коли за часи там Другої світової війни вважалось, що може за допомогою дезінформації, за допомогою, певних маневрів збити з пантелику ворога, сконцентрувати свої війська на певних ділянках фронту і далі завдати раптового удару, то зараз це зробити значно складніше, оскільки працюють дрони, працює аеророзвідка. Ну, в принципі, вона є це дрони, вона в себе включає великою мірою. І більше того, працює ще і супутникове угруповання, в тому числі від Пентагону, від країн-членів НАТО, яке послуговує наші війська. І в цій ситуації значно легше виявити цю концентрацію військової потуги ворога і завдати по ньому превентивний удар. Це, в принципі, це використання дронів доволі широке. Ну, так само воно і дійсно і для нашого боку. Так само ворог відслідковує, так само він може зробити превентивний удар вже по наших військах, концентруватися для нанесення ударів по ворогу. Це, як кажуть, дорога з двостороннім рухом. І всі ці аспекти, вони, в принципі, накладають свій вплив на ведення бойових дій. Пане Денисе, оця от війна, яка зараз триває, російсько-українська, вона багато нових розділів напише в військовій справі. Пане Денисе, чи можемо ми за вашою допомогою зробити певний зріз? Ну, зрозуміло вже, що ховати великі сили, велику кількість особового складу проблематично. Що робити з технікою? Тим більше з такою великою, як літак, корабель, великі ракетні системи залпового вогню. Чи можемо ми якось так пунктирно пройтись, що з ними? Знаєте, це ми зараз будемо йти вже в категорію, знаєте, такої наукової фантастики. Яким чином далі буде працювати зброя майбутнього? Можемо це, скажімо так, написати для себе, спрогнозувати, змоделювати події. Але як воно буде далі, то вже час покаже.
На сьогоднішній день видно, що танки вони є актуальними, якщо ми кажемо про російську бронетехніку. Танки вони досі є актуальними, але виникає питання, як їх від цих дронів берегти. Оці от мангали, над якими ми посміхалися, коли Російська Федерація думала, що вони збережуть їх від протиджавелінів. Пам'ятаєте, перед початком широкомасштабного вторгнення вони наварювали такі мангали на танк, сподіваючись, що це буде засіб проти джавелінів, які будуть вражати танк зверху. Ну, проти джавелінів вони не допомогли, а от проти дронів допомагають певною мірою, проти дронів камікадзе. І таким чином зараз робимо ми. Оце от такий найбільш кустарний засіб для того, щоб берегти важку броньовану техніку, яка коштує на 1 мільйон доларів сучасна, від ударів дронів, які можуть коштувати 500 доларів, там, 1000 доларів, 1500 доларів, можуть використовуватися в масовому в промислових масштабах. Я думаю, що коли ця війна закінчиться, вона закінчиться, будуть написані нові розділи військової справи, і отаким от дронам камікадзе буде приділено дуже велику увагу. Очевидно, вони далі будуть використовуватися як рой. Тобто зараз запускають один дрон, там два дрони, три дрони, а можливо будуть пристрої, які будуть запускати маси цих дронів, десятки або й сотні. І одразу ця от хмара дронів буде завдавати удару по позиціях ворога і спробують цього берегти. Артилерію, важку броньовану техніку, бліндажі і інше. І тому таким чином далі буде вже будуватися, як вести бойові дії. Ну, цікаво те, що з одного боку є використання нових засобів ураження, які далі будуть міняти правила гри на фронті. І воно відбувається поруч із такими засобами ведення війни, як це було в Першу світову. Тобто мінування території, фортифікаційні споруди, те, що зараз затримує наступальні дії. Оця от війна, яка зараз триває, вона поєднала от засоби ведення війни і минулого, і майбутнього. 100 років давності Першої світової війни з окопами, з фортифікацією, з мінами. І в тому числі ми бачимо широке використання дронів, які надалі будуть диктувати те, як буде вестися війна в майбутньому. Пане Денисе, дуже дякуємо за пояснення і орієнтири. Денис Попович, військовий оглядач. Від себе додам, що останнім часом неабиякі кошти інвестуються у створення таких, знаєте, технологічних, все більш технологічних макетів. І, ну, зокрема, там вчора бачив цікаву статтю, цікаву, як на мене. Американці вже роблять такі надувні цілі ангари для того, щоб маскувати літаки на аеродромах. І, ну, все вказує на те, що ось ця індустрія теж буде розвиватись. Я бачу вже ті макети з радарами, які рухаються, зокрема.